пасхальну суботу з 22 години до 6 ранку працюватимуть 18 маршрутів. На кожному від 2 до 4 автобусів. Електротранспорт також буде їздити всю ніч. А от на час поминальних днів 4, 5 та 6 квітня виділено більше сотні додаткових автобусів. Вони возитимуть дніпрян на цвинтарі з 8 та до 17 години. Розлічіть звичайний маршрутний автобус від автобуса, який буде слідувати непосередньо на кладбище, можна буде при допомогою дополнительної таблички з буквою К. Тобто К буде означати, що цей автобус буде рухатися непосередньо на кладбище. Також перед день поминальних днів міська влада закликала містян відмовитись від пластикової продукції. Та нагадала про минулорічне рішення, яке стосується заборони використання та продажу штучних вінків і квітів. Підготовки самих кладбищ к поминальним дням у нас ведеться робота. В частності, ми виконали ряд ремонтів під'їзних дорог. Продовжуємо установку на території поселка Тарамська. На 9 кладбищах ми встановлюємо ограждення по просьбі жителів. Чиновники попередили, пластикова продукція буде знищена комунальними підприємствами, як у торговців, так і на самих кладовищах. Зараз наша інспекція по благоустройству активно працює з всіма реалізаторами. Діяльність лиць, які займаються реалізацією цієї продукції, вона буде перестановлена, в отношении них будуть составлені адміністративні матеріали, а продукція, яка реалізовується, вона буде ізиматися. У міськраді також розповіли про правила поведінки на цвинтарі, закликали не зловживати там алкоголем і не влаштовувати гучних гулянь. Марко Ручка, Олександр Наумов, Open News, телеканал «Відкритий».